Сьогодні в Очакові відбувся чемпіонат з плавання на першість 73-го морського центру спеціального призначення Військово-морських сил України. У басейні імені відомого на весь світ плавця у стилі батерфляй Семена Бойченка зібрались представники Баштанської та Очаківської військових частин, міліціонери, спортсмени із акватлону та Баштанського клубу плавання. Сніг, дощ або засуха. Військовослужбовці повинні вміти виконувати бойові завдання за будь-яких погодних умов. Саме тому маленький дощик та низька температура не стали на заваді проведення чемпіонату. Змагання проходили у три етапи – заплив по воді, під водою та боротьба акватлон. Остання, до речі, викликала в учасників найбільше захоплення. Один із тих, хто вперше почув про цей вид спорту саме на чемпіонаті – голова Баштанської райдержадміністрації Олег Сидорика. Учасник антитерористичної операції переміг плавця морського центру, хоча на камеру зізнався, що панікував. Я цим ніколи не займався, сьогодні вперше. Я взагалі узнав, що таке акваклон, тому дуже мені сподобалось, треба цей вид спорту розвивати, і мій син сьогодні буде теж приймати участь в цьому. Але я вперше сьогодні цей вид спорту попробував на собі. Цей чемпіонат проходить в Очакові щороку, і дедалі частіше у ньому бажають взяти участь представники цивільних молодіжних клубів. І хоча у далеких 90-х цей турнір засновувався як військові навчання, сьогодні організатори мають на меті інше. Такі змагання потрібні для того, що відроджується плавання на флоті, це по-перше. Відроджується пам'ять про видатних спортсменів, ну і вшановуємо пам'ять загиблих вихованців Чорноморського флоту. А ще через напружену ситуацію в Україні організатори намагаються таким чином привернути увагу волонтерів до проблем військових. Мета цих змагань, як у нас ми всі змагання присвячуємо для того, щоб ми могли зібрати якусь допомогу нашим військовослужбовцям, які є поранені, знаходяться зараз на лікуванні, щоб залучити волонтерів, залучити людей, які б могли б там допомогти по лікуванню, зібрати якісь кошти, медикаменти і з метою військово-патріотичного виховання молоді. І такі змагання мають сенс. Сьогодні військові тісно співпрацюють із деякими школами Очакова, завдяки чому декілька дітей у поточному році отримали спортивні звання та розряди. Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.